Очевидно, що дуже серйозна проблема для молодої людини, коли постає питання про вибір навчального закладу, є перспектива майбутнього працевлаштування. Це завжди було дуже серйозною проблемою і для мого покоління, і тепер. Хочеться сказати, що ми поки що не маємо так багато випускників, і ми є інституцією, яка розбудовує програми, які до сьогодні не існували в Україні. Тому багато наших випускників продовжують навчання і отримують докторські дипломи за кордоном. В Україні поки що немає ще аспірантур чи докторських програм, які могли би готувати таких фахівців. Але на загал перелік і статистика наших випускників показує, що отримавши добру гуманітарну освіту, вони влаштовуються в дуже широкому полі. Частина з них працює в школах, велика частина пішли в бізнес, дехто працює в бібліотеках, в церковних адміністраціях, в державних адміністраціях, в міських, в обласних. Якщо відомий, наприклад, випадок, який відбувся відразу після помаранчевої революції, двоє наших випускників отримали працевлаштування в секретаріаті президента України того часу. Тобто, на загал, це молоді люди, дуже творчі, дуже активні, які отримали відповідні знання і навички, і які знаходять собі місце, тобто вміють ставитися до життя творчо, що є, напевно, одною з найважливіших властивостей для молодої людини тепер.